У Хмельницькому останній автобус зі станції номер 2 виїхав о 10:40 ранку. Про це Суспільному сказала начальниця 2-ї автостанції Неля Соловей. За її словами, від сьогодні до 3 квітня, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, заборонено перевозити пасажирів між областями та районами. Як доїхати до Красивого, якщо… Карантин, все, нема нічого. До 3-го, поки місяць, до 3-го, 4-го. Скажіть, що люди повинні літати літаком чи що? Приватних літаків немає. Ні, поїзд прийшов, наприклад, тільки що прийшов поїзд. Люди повинні чим їздити почати. Що я вам можу сказати? Ні, я просто питаю. Це питання не до мене. Це постанова Кабінету міністрів. Не постанова приказ, Кабінету міністрів, цього, а президента. Ви, в першу чергу, є людина. Людина, яка виконує свої обов'язки. У нас є постанова. Постанова в нас є. Приказ президента. З 12 годин автостанція закрита на карантин до 3-4-2020 року. Все, що я вам можу сказати. Ігор Крунь не знав, що від сьогодні автовокзали зачинені на карантин. Чоловік хотів поїхати в Гусятин Чемеровецького району. Гусятин мені треба. До Тернополя я не можу вже доїхати, розумієте? Ну, тут до Гусятина рядом. Я думаю, на Чемерівці, там вже хтось вийде. З одної сторони, ми можемо, ну і правильно. Тут питань немає. Діло в тому, що треба це все, ну, щоб не було скупчення народу, бережано Бог береже, як кажуть, знаєте, воно все нормально. Але можна було ще, от, наприклад, з автобусами, якщо поїзди до сьогодні там до 12 годин ходять, можна було автобуси зробити до вечора, хоча б, щоб люди роз'їхались. Хотів дістатись у Красилів Денис Сікалюк, тепер, каже, піде на попутний транспорт. Нічого не сказав, там просто перегороджено, ну, цією лентою. Попутним транспортом можна, вже на край таксі. Начальниця Хмельницької автобусної станції номер 2 Неля Соловей розповідає, люди обурюються, що немає чим дістатись до роботи. Це ще то пригородня автостанція, ну і відправлялись на Київ звідси, було багато рейсів, на Вінницю були, по області, Чемерівці, Красилів. Рано були люди, доїжджали, хто ще не встиг доїхати, багато на Красилів їхало, багато на Чемерівці їхало людей. Ну, сьогодні були. Приміські, в основному, возмущаються люди приміські, бо їм треба на роботу добиратися. Були в паніці, багато не розуміють, як це так, що немає машин. Ну, в принципі, наша країна з таким стикнулася перший раз. Жінка додає, водії транспорту та працівники станції підуть у відпустку, проте будуть на автовокзалі чергові. Ну, дежурити ми будемо тут, розказувати людям, телефонні дзвінки приймати. Від сьогодні припинили свій рух і приміські потяги. Дар'я Шинкарук каже, зазвичай їздила додому електричкою Гречани-Жмеренка. Це просто неможливо буде добратись додому. Так як я працюю щодня, то мені, ну, просто це, я не знаю, це нереально. Раніше їздила на поїзді Гречани-Жмеренка або автобусом, якщо не встигала, а зараз ні того, ні другого немає. І я з однієї сторони це потрібний захід, а з іншої дуже багато незручностей для людей. Провідний спеціаліст з питань функціонування залізничного транспорту АТ «Укрзалізниця» Владислав Бондар Суспільному сказав, що до 3 квітня припинять рух потягів. Починаючи від сьогодні, повністю припинене сполучення пасажирське, і в тому числі і перевезення пасажирів в приміському сполученні, згідно рішення Кабінету міністрів України. Дійсно, такі приміські поїзди, які їздять з Хмельницького на Жмеренку, на Волочиськ, Шепетівка, Хмельницьподільське, вони скасовані щонайменше до 3 квітня взагалі. Стосовно собрати потяги пасажирські, то завтра повинні повернутися ті потяги в Хмельницький, які виїхали з Києва вчора. Вони сьогодні здійснили свої останні рейси до місця призначення. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.